прийшла вакцинуватися, тому що не пускають ніде по магазинах, не пускають товар. Все. Сьогодні ми в селі Покровське робимо щеплення. Вакцина в нас в наявності Pfizer і CoronaVac. Для профілактики хвороби COVID-19, для запобігання ускладнень. Зроблено вже дуже багато щеплень. Люди, які зробили щеплення, вони хворіють, але вони хворіють без ускладнення. Тож ми рекомендуємо. Зробити вакцинацію, так як 20 років назад, може, да, 20 років назад перенес травму голови. Ну і тим більше велика смертність зараз пішла взагалі в світі, да і в нас, в районі, в селі. Ну, вирішив не ризикувати, провакцинуватися. Добрий день, я староста Покровського старостинського округу Рікіянов Сергій Володимирович. Сьогодні в нашому селі проводиться день вакцинації виїзної бригади медиків. Це, на мій взгляд, полезне мероприятие, яке дозволяє людям, жителям села Покровського прийти вакцинуватися, потому как не каждый имеет возможность приехать в районный центр, попасть в медицинское учреждение и сделать вакцину. Поэтому я считаю, это ну, очень полезное мероприятие, которое проходит у нас сегодня в селе.